Книга «Обережно» – ця книга може зробити вас багатшим. Розділ 16. Контроль над помилками формує лідерів. Є ще одна важлива річ, яку потрібно контролювати на шляху до успіху. Із назви цього розділу ви, напевно, зрозуміли, про що я. Так, саме помилки тримають нас і не дають нам змоги йти вперед. Бо ми звикли, що помилки – це погано. Ще в школі, зробивши помилку, перед цим класом ми отримуємо негативну оцінку від вчительки і, звісно, насмішки з боку однокласників. Це продовжується у вищих навчальних закладах, хоча там панує менш напружена атмосфера. Але дуже схожа. Сам пам'ятаю, що коли навчався в школі і робив помилки, то побачивши реакцію однокласників і вчителя, просто не мав бажання дізнаватись, в чому саме я зробив помилку, а більше переймався цим негативом зі сторони. У вас були такі ситуації? Такі ситуації в школі? Якщо ваша відповідь ні, тоді більшість може вам позаздрити. Давайте я опишу коротко, як це відбувається в бізнесі і як впливає на наше формування. Звісно, розповім вам історію з власного досвіду. Можливо, хтось володіє інформацією про торгові ринки, а саме про Форекс. Досить поширене використання цих ринків для спекулятивного заробітку. І я також вподобав його. А вподобав саме за те, що помилки, які виникають там, я аналізую і шукаю саме користь укладення і розірвання угод з оптимальними цінами. Знаєте, що я сказав собі на початках? Я це зроблю. І впевнено торгував. Звісно, мене в школі чи в коледжі ніхто цьому не вчив. І я все почав вивчати самісінького нуля. І розуміння того, що я повинен детально аналізувати ринок, а для цього потрібно практичні навички. Помилка за помилкою. Переломні моменти, що примушували мене замислитись над тим, щоб я закрив все і перестав цим займатися. Але завжди повторював собі просте правило. Найбільша помилка в тому, що ми швидко здаємось. Інколи для того, щоб досягти бажаного, просто потрібно спробувати ще один раз. Автор Томас Едісон. Я працював над собою так сильно і так виснажливо, як тільки міг. Але деколи, після зробленої помилки, автоматично вмикався режим захисту. І виникало бажання просто припинити все. Завдяки цьому я тепер у бізнесі працюю з тим, щоб узяти верх. Аж інколи сам собі дивуюсь. Були важкі періоди, які я ніколи не забуду. І помилки, що в цей момент ставались, примушували мене задуматись. Чому сталося саме так? Чому я не зробив по-іншому? Чому не спробувати ось це? Викинути з торгової системи? І ось це. Саме відповівши на запитання письмово, я зрозумів, що ці помилки були просто необхідні для вдосконалення моєї торгівлі в майбутньому. Я отримав стільки нового за допомогою ринку і стільки сторін відкрив у собі, що зараз розвиваю і вдосконалюю їх максимально. Я робив висновки, не здавався, пробував і ще раз пробував, аналізував помилки, щоб в майбутньому їх уникати. І як не дивно, мої старання і наполегливість були винагороджені хорошими результатами у тій справі, котра приносила мені масу задоволення. Що було б, якби я здався? Я проаналізував. Скільки корисного прийшло повз мене? Які мої сторони були б незадіяні? Скільки часу в майбутньому я міг втратити, якби аналізував помилок і не брав із них корисне? Тому я рекомендую вам помилятись. Це звучить дивно, але помилки нас вчать бути сильнішими і впевненішими у майбутніх кроках. Пам'ятайте одне. Помилка без детального аналізу її виникнення – це пустота, яка нічого вам не дасть. Аналізуйте кожну помилку настільки детально, наскільки це можливо. І ви отримаєте те, що найцінніше для багатих – це досвід, який в майбутньому зробить вас витривалішими і впевненішими. Не будьте як більшість, будьте собою і досягайте вершин. Я не один раз повторяю, що все просто. Найголовніше – це погляд, як хто дивиться на речі. Той так і отримує. Дивіться так просто на все, як тільки це можливо. І ви побачите, що і справді навколо вас все дуже просте і досяжне. Головне – це бажання і витримка кожного з нас. Боятись помилок
це боятись удосконалювати себе. Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими».